Франківські комунальники незадоволені станом прибирання вулиць. Також є певні проблеми з вивезенням великогабаритного сміття та гілок. Нагадаємо, у місті з 1 квітня має запрацювати нова муніципальна інспекція з благоустрою. Утім, порядковувати територію потрібно кожного дня. Змінити місто і покращити санітарний стан – завдання, з яким мають впоратися працівники муніципальної інспекції із благоустрою. Утім, поки вона запрацює, комунальники нарікають на певні недоліки із вивезенням твердих побутових відходів. Є проблема із кришками контейнерів, тому що розлітається і створюється таке дуже негативний стан навколо даних майданчиків. Друге питання щодо вивезення побутових відходів сміття, то відповідно воно вивозиться задовільно, але є питання все-таки щодо вивезення негабаритного та гілля, зокрема от на вулиці Слави Стецької купи гілля, на Федьковича 70 та в деяких інших місцях, тобто є невивезені ці негабарити. Воно стоїть, а потім люди на це накидають сміття побутового. Незадоволені комунальники і прибиранням деяких вулиць у місті. Є деякі вулиці, де є зауваження ще до прибирання бровок, тому що є вздовж доріг, все-таки є болото, можна сказати, зараз, коли дощ випадає, або порохи, коли суха погода. Ну і відповідно такі вулиці, там Гурика, Володимира Великого, вулиця Васильянок і інші. Тобто ми зараз це візьмемо в роботу і щоб так оперативно це підтягнути. Не краща ситуація і на дамбах Бистриць. Відтак, уже найближчим часом туди направлять працівників, аби навести лад.